4 вересня в ліцеї 23 кадетський корпус імені Володимира Великого відбулося свято першого дзвоника. Дякуємо нашим друзям і партнерам, які завітали на урочистості та привітали дітей з початком нового навчального року. Струнко! Кроком! Рось! Серед почесних гостей були надзвичайний повноважний посол Республіки Словаччина в Україні пан Марек Шафін, військовий аташе Польщі пан полковник Даріуш Слота, військовий аташе Болгарії пан підполковник Йонко Капітанов, заступник міністра оборони України генерал-майор Володимир Гаврилов, ветерани Служби зовнішньої розвідки України. Діти молодших класів добре підготувалися до зустрічі іноземних гостей та зробили державні прапорці країн-партнерів. Усі з радістю та щиро вітали кадетів і шляхетних панянок. Бажали їм успіхів у навчанні, здійснення найсміливіших мрій. Звертаємося з вами до небесних покровителів, тих, хто навчає і тих, хто навчається. До святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, до преподобного Нестора Літописця. Хвилюючим та проникливим був виступ директора ліцею Наталії Михайлівни Головіхіної. А сьогодні у нас з вами 1 вересня. Особливий день для кожного українця. Цього дня усі шляхи ведуть до школи. Головними героями цього свята, звичайно, були першокласники. Вони дуже хвилювалися та, здається, не більше за своїх батьків, яким ми вдячні за довіру до системи кадетського роздільного навчання. Впевнені, що наші мама і тата жодного разу не пошкодують, що привели своїх діточок саме в ці стіни. За нашою давньою традицією, старшокласники привітали першачків з початком подорожі до країни знань. Подарунки першокласникам на честь свята першого дзвоника вручити. Пролунав хвилюючий перший дзвінок. Завершилось свято проходженням урочистим маршем. Наш ліцей, кадетський корпус, впевнено покрокував до нових досягнень та перемог.